Виставка пам'яті Андрія Антонюка носить символічну назву «Учителю, хто ми?». В експозиції представлені роботи самого митця і 6 художників-послідовників – Володимира Бахтова, Володимира Кабаченка, Віктора Покиданця, Дмитра Молдованова, Данила Антонюка та Олексія Маркітана. Це учасники великого проєкту, що об'єднує художників півдня України «Південний шлях». До речі, виставку «Учителю, хто ми?» представлять в різних регіонах України, зокрема в Первомайську, Одесі, Львові, Києві та Харкові. Нужны такие важные мероприятия, как вот такие крупные выставки, которые подчеркивают его лидерство, подчеркивают его уровень как учителя. Учитель, кто мы, выставка называется не зря. И поэтому я думаю, что биографию Андрея Антонюка эта выставка только обогатит. На виставці представлено понад 60 робіт різних років, але тут немає роботи, що дала назву експозиції. Картина «Учителю, хто ми?» знаходиться в приватній колекції. Робити репродукцію, ну, як би не мало сенсу, тому що, по суті, «Учитель, хто ми?» у нього в кожній роботі прослежується така тема. Багато з художників вважають Андрія Антонюка своїм вчителем. В першу чергу духовним наставником, розповідає син Андрія Антонюка Данило. В його житті і творчості батько відіграв вирішальну роль. Вот мне его сильно не хватает, 5 лет прошло, что спросить, вот, батя, помоги, что тут ответить на вот вопрос, с которым я, скажем, уже там борюсь несколько там суток, да, с этим холстом. Вот он бы пришел, пальцем ткнул, сказал бы все, вот так, а потом догадывайся, почему так, почему не так. Виставка «Учителю, хто ми?» працюватиме в міській виставковій залі до кінця квітня. Катерина Балеєва, Олег Хусаїнов, МСН.